Шановні болівальники футболу, завершився наш чемпіонат Херсонської області серед аматорських команд першої ліги, в якому приймало участь 5 команд серед міст, районів та ОТГ Херсонської області. Це команда ФК Липотиха, СМТ Велика Липотиха, Горностаєвка ОТГ, Водовод Іванівка і дві команди з Нижньосіроговського району, Тарпан Нижні Сірогози та Старт збірна сіл першопокровка Тодинівка. Мання проходили в 3 кола. Вони пройшли на високому організаційному рівні. Щиро дякуємо за підтримку Херсонської обласної асоціації футболу в проведенні цих змагань. В результаті місця розподілилися таким чином. 5-е місце посіла команда ФК Липотиха, на 4-му місці команда Стар збірна сіл Першопокровки та Дем'янівки. Бронзовим призером чемпіонату стала команда Гарностаєвка ОТГ, срібним призером команда Тарпан СМТ Нижні Сірогози і чемпіоном Херсонської області 2019 року першої ліги стала команда Водовод СМТ Іванівка. Сьогодні ми зібралися на стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи для проведення традиційного міжрайонного кубку закриття Нижньосіроговського району з футболу на приз газети «Червоний кров», в якому приймають участь 4 команди. Це команди «Водовод» Іванівка, «Горностаєвка» ОТГ, «Старт» збірна «Покровка» та «Дем'янівки» та команда «Господар» «Тарпан» СМТ «Нижньосірогози». Змагання будуть проходити за олімпійською системою, 2 півфінальні гри, гра за 3-є місце та фінальна гра. У підсумку команди-призери та переможці будуть нагороджені грамотами, пам'ятними медалями та перехідним пам'ятним кубком, а також будуть визначені 2 кращі гравця сьогоднішнього кубку. Які плануються далі змагання серед дитячих команд та інші? Ну, в нашому районі після завершення цього кубку дві дитячі команди 2006 та 2008 року приймають участь у чемпіонаті Херсонської області з футболу. Сьогодні, 19 жовтня, команда дівчат поїхала на перший тур чемпіонату Херсонської області з футболу. Через тиждень ми плануємо розпочати відкритий чемпіонат Нижньосіроговського району з міні-футболу, футзалу сезону 2019-2020 років. Це що стосується найближчих планів до нового 2020 року.